Шановні дорогі мої сподеї, дорогі мої побратими-викладачі, співробітники, щиросердечно вітаю всіх з прийдешнім Різдвом Христовим та Новим Роком. Цей Новий рік в оселях українців буде з печаллю. Ще з більшою печаллю і глибшим сумом він буде в тих оселях, в які вже не повернуться батьки, матері, брати, сестри, чоловіки, дружини. В наших серцях ніколи не згасне біль за нашими випускниками, за нашими сподеями, за нашими викладачами, за нашими співробітниками, які віддали своє життя за Україну. Вічна слава героям! А ми, ті, що залишились живі, працювали. Ми працювали цілеспрямовано, ми працювали динамічно, ми працювали наполегливо, ми писали підручники, ми писали статті, ми брали участь в науково-дослідній роботі, ми брали участь в конференціях, ми навчались, ми здавали сесії і ми перемагали. Але що найбільше, ми з перших днів згуртувалися в єдине ціле, як волонтери. Нам ніколи не буде соромно дивитись в очі Збройним силам України. Я хочу подякувати Господу Богу, що Він цей рік прислав до нас меценатів і благодійників, завдяки яким надзвичайно велика кількість студентів змогли продовжувати своє навчання. Дякую за ваше велике серце і вашу щедру руку. І традиційно я хочу побажати всім щастя, здоров'я, везіння, Божого благословіння, перемоги нам всім, миру нам всім. І, звичайно, для свого дружнього академічного вулику, як пасічник, бажаю солодкого життя. З Різдвом Христовим, з Новим Роком! Нехай ці святкові дні принесуть у кожен дім тепло та затишок, любові та взаєморозуміння. Хай різдвяна зірка надії освітить усі наші дороги. Бажаємо нескінченного запасу сил для втілення ваших планів та задумів. Нехай кожен день приносить вам радість та незабутні враження. Щиро бажаємо безмежного життєвого оптимізму та досягнення поставлених цілей. Нехай в новому році вам зустрічаються тільки добрі та щирі друзі. Нехай усі ваші прагнення досягають великих висот. А кожен ваш крок у прийдешньому році буде успішним і дієвим. Нехай ваші бажання співпадають із вашими суб'єктивними можливостями, а Новий рік принесе нам таку довгоочікувану перемогу. Спільно з нашою героїчною нацією віримо, що міць духу здолає всі труднощі. А найкращі чесноти, справедливість, мир та злагода супроводжують нас у майбутньому. Хай з першою різдвяною зіркою у ваш дім зійде Божа ласка, здоров'я, затишок і добробут. З Різдвом Христовим! З Новим Роком!